Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Четверо поранених, окупанти з артилерії обстріляли Степногірськ. Вибуховою хвилою та уламками пошкоджено житлові будинки і автівки. Загалом впродовж доби орки нанесли удари по 14 містам та селам Запорізької області. Здійснили авіаудар по Гуляйполю та Лобковому. Надійшло 10 повідомлень про руйнування. Депутати міської ради спрямували 20 мільйонів гривень на оновлення системи відеоспостереження в Запоріжжі. Це має покращити безпекову ситуацію в місті та фіксуватиме нанесення ракетних ударів. На понад 2 мільйони міськрада збільшила фінансування і муніципальної варти. Від війни страждає екологія регіону. Державна екоінспекція прорахувала збитки від забруднення атмосфери через обстріли та пожежі, які стали їх наслідком. Загальна сума шкоди по 180 фактам викидів забруднюючих речовин наразі становить 183 мільйони гривень. Купатися заборонено. Вода у Дніпрі не відповідає гігієнічним вимогам за санітарно-хімічними показниками і небезпечна в епідемічному плані. Зареєстровано відхилення в пробах, відібраних на комунальних пляжах Центральний, Правобережний та пляжу оздоровчої зони по вулиці Шміта. Шестеро людей на одне робоче місце. У Запорізькій області на обліку центрів зайнятості понад 7,5 тисяч безробітних. В той же час роботодавці пропонують майже 3 тисячі вакансій. Найбільше у переробній промисловості серед затребуваних професій – водій, електрогазозварювальник та продавець. Запорізькі поліцейські затримали двох наркоаграріїв. Чоловіки вирощували канабіс у себе вдома. Один з підозрюваних обладнав цілу теплицю. Другий правопорушник зрощував 20 кущів у горщиках просто неба. Правоохоронці вилучили нарковрожай та направили його на експертні дослідження. Зробила із подвір'я звалище. В Дніпровському районі мешканці по вулиці Каховській скаржаться на постійний сморід. Сусідка зносить сміття до себе у двір. Крім того, люди чують, як жінка б'є свого собаку-лабрадора. Вже неодноразово викликали поліцію. Правоохоронці приїжджають, кажуть місцеві, але нічого зробити не можуть. СБУ та ЗСУ на Запоріжжі знищили рідкісну радіолокаційну станцію окупантів вартістю 60 мільйонів доларів. Каста – ключовий елемент російської ППО, який контролював український повітряний простір. Також були уражені РЛС «Терек» та супутні обладнання. Запорізькі підприємці потрапили до списку Forbes Next 250. Це рейтинг перспективних малих і середніх компаній, які за кілька років стали лідерами ринку. Запоріжці Юрій Русанов та Роман Левицький – власники виробництва спорядження та одягу для військових. Більше новин шукайте на телеграм-каналі п'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.